третий корпус запрошуються бійці категорії 6-7 років, 20-25 кг. Ковалець Ісмаїл. Ковалець Ісмаїл запрошується на третій корпус. Це фінальний бій за перше місце. На третій корт запрошуються бійці 6-7 років Ковалець Ісмаїл. Ковалець Барган, Ісмаїл Роян. Готуються на третій корт бійці Лазаренко Олійник. Готуються Лазаренко Олійник на третій корт. Зараз виходять Ковалець Ісмаїл. Спасибо, Даниил. Тищенко Тимофей закінчив змагання.